сучасних наукових досліджень ми доволі чітко можемо сказати, що ми знаємо може допомогти дитині, батькам, які втручання можуть бути ефективні в школі, а також те, які втручання не мають ефективності. Отже, насамперед, перше, що є дуже важливо, це добре розуміння. Дитині потрібно розуміти свої особливості і сприймати себе з ними. Наявність цього розладу не є оправданням, що я маю проблеми з самоконтролем і я можу поводитись як завгодно. Але добре розуміння допомагає дитині розуміти, чому їй потрібна ця поміч, і водночас не мати низької самооцінки, бо всі ми можемо мати певні особливості і певні обмеження. Так само розуміння потребують батьки, бо тоді вони не чуються винні, що це їхня вина, що дитина так поводиться. Вони так само адекватно розуміють, що дитина має труднощі, вона потребує співчутливого розуміння, але теж і послідовної дисципліни, і вони знають, що робити. І дуже важливо те, що вчителі чи вихователі в закладах освіти теж мають розуміння, що дитина має такі особливості, і яка є їхня роль в допомозі. Так що це перший крок розуміння. Другий крок стосується батьків. Ми знаємо, що одне з найключових втручань – це допомога батькам у виробленні так званого позитивного поведінкового керівництва. Так як дитина має проблеми з самоконтролем, то це функція батьків організувати систему, яка допоможе дитині концентрувати увагу, коли вона вчиться, поводитися згідно правил, запобігати певним проблемам. І, власне, ця система включає в себе різні методи і підходи поведінкової терапії для того, щоб навчити батьків, як керувати поведінкою дитини по мірі того, як вона росте і розвивається, як допомогти їй. І для цього батьки, як правило, ходять або на заняття до психолога, і психолог, психотерапевт, який володіє поведінковою терапією, допомагає батькам, власне, розробити таку систему керування поведінкою дитини. Або батьки можуть так само вивчати ці підходи у груповому форматі. Вони можуть ходити на те, що називається батьківська школа для дітей, батьків дітей з ГРДУ, чи школа керування поведінкою дітей з ГРДУ, і вивчати це в групі разом з іншими батьками. Так що це є другий важливий крок. Третій важливий крок, що ці підходи керування поведінкою потрібно так само застосовувати там, де є дитина протягом дня. Якщо вона є в садочку, то важливо, щоб вихователі знали, які ці підходи і могли їх використовувати. Якщо вона є в школі, щоб вчителі знали і могли використовувати ці підходи. І для цього є дуже важлива допомога і супровід вихователям, вчителям, психологам. Це може бути шкільний психолог, це може бути запрошений в школу фахівець, який, власне, володіє поведінковою терапією. Бо від належного застосування оцих специфічних методик допомоги дитині з увагою, з контролем поведінки в школі чи в дошкільному закладі дуже залежить успіх дитини і її розвиток і майбутнє. Наступний крок, який теж може бути важливим, і який є рекомендований в тих ситуаціях, коли дитина має справді такі виражені симптоми цього розладу, які створюють справді серйозні проблеми, це медикаментозна терапія. Є певні ліки, зокрема, це є психостимулянти, це є атомоксетин, гуанфацин, які мають науково встановлену ефективність, що вони можуть суттєво допомагати дитині. Ці ліки не гальмують дитину, а вони швидше навпаки допомагають дитині бути більш зосередженою, більш уважною і мати кращий самоконтроль. І частині дітей ці ліки є показані, і вони можуть мати суттєву допомогу і суттєвий вплив і мінімізувати ці симптоми. Решта втручань можуть бути додатковими. Наприклад, деяким дітям може бути корисним індивідуальна когнітивно-поведінкова терапія, яка вчить дитини, наприклад, регуляції злості, деяких прийомів самоконтролю, в якій може бути включена робота з самооцінкою, чи навчання дитини соціальних навичок, які так само можуть бути важливі. Частина дітей може мати супутні проблеми, наприклад, проблеми з групи тривожних розладів чи інших, і дитині може бути
показана специфічна допомога в залежності від цього. Так само кожна гіперактивна дитина є унікальна. Деякі з цих дітей можуть мати особливі здібності чи таланти. І в комплексний підхід допомоги дитині також обов'язково входить увага до цих здібностей дитини. Розвиток в неї прийняття себе, позитивної самооцінки, розвиток її здібностей і допомога дитині в реалізації себе.